Чергове засідання робочої групи по функціонуванню РЛП «Ялівщина». І знову суперечки навколо площі парку, зокрема з приводу зовнішніх меж та внутрішньої площі, а також частки приватної власності. На засідання прийшли власники житлових будинків, що живуть на прилеглих до Ялівщини вулицях, а також ті, хто за останні роки у різний спосіб отримав ділянки практично у лісовому масиві. Останні хвилюються, що за умови входження їхніх ділянок до території парку продати або забудувати ці землі буде складно. Такого голосування не було. От люди приходять і слышать. А ніякого створення на 205 не буде. Ви говорите неправду. Чому ніхто не советувався? Создається чередой мильний пузир. У кінцевому варіанті до проєкту плану парку внесено пропозицію відобразити такі позначки: 200,5 гектарів – зовнішня межа і 168,7 гектарів – внутрішні землі. 205 залишалося зовнішньою межою. Сюди входили і користувачі, і власники. Входили землі і орендарів – всі 250, а за виключенням цих користувачів, власників, орендаторів, составляє цифра 168,7. Це землі запасу, свободні землі. Зараз йде розробка самого проєкту, і 18 травня 2016 року сам проєкт буде нам представлений на розгляд. Проєкт встановлення меж парку буде готовий до 18 травня, і тоді вже зможуть розглянути усі нюанси та суперечливі питання. Але без згоди власників ділянок до площі регіонального парку їхні землі не включатимуть, запевняють в облдержадміністрації. Всі зміни цільового призначення відбуватимуться в межах чинного законодавства. Основна орієнтовна площа, яка виділена для створення РЛП, 250 гектарів. Це не говорить про те, що землі користувачів і власників будуть забрані в РЛП. Вони як були власністю людей, так і залишаться власністю людей. І без їхнього погодження. Без їхнього погодження вони не будуть входити в РЛП, якщо вони не дадуть цю згоду. Є площа 168,7. Я хотів би, щоб ми дочекалися до 18 числа, вона буде вивішена офіційно на сайті обласної адміністрації, на сайті департаменту екології, всім роздана, і ви тоді її можна проти спорити, говорити, розказувати.